сьогодні ми всі чітко усвідомлюємо і бачимо. Прошу Данилу від Київської громади передати вітання народу. Опозиція! Ні, підходьте, будь ласка, або до закручувати звертайтеся до голови. Ситуация контролирует сукилели и в первый раз по 3 месяца и шита территория или стил журналистов. Да, загальний план. Журналісти, загальний план. Ну, давайте просто включатися, розуміти відео, ну ми там 3 хвилини. Загальний план тільки знімуть і все. Фактично функція міліції виконує самооборону. А ви з якого приводу, скажімо? Передають. Ну, це мої люди, це мої, в мене... Тобто ваші люди є ще тут? Ну, звичайно, це ж, ми ж згідно закону забезпечуємо державний об'єкт, тут він один, всього-всього, охорона, є, як говориться, це наш обов'язок. Окей, Іван.